Багато хто думає, що вища освіта у США дуже дорога. Проте кожного року українці їдуть навчатися в американські коледжі та університети абсолютно безкоштовно. Цікаво, як їм це вдалося? Насправді, американські навчальні заклади пропонують різноманітні стипендії саме для іноземних студентів. Розмір такої фінансової допомоги може складати від 500 доларів до такої, що покриває усі витрати, пов'язані з отриманням освіти в США. Якщо завчасно розробити план та дослідити усю наявну інформацію щодо можливих джерел фінансування, вища освіта в США стане доступною. Основні джерела фінансування освіти для іноземних студентів – це університети та коледжі США, уряд США, неурядові організації, фонди, професійні та наукові асоціації, як американські, так і міжнародні, представники бізнесу, роботодавці, приватні спонсори, власні та сімейні кошти. Як же отримати омріяне фінансування? Головне – це розпочати своє фінансове планування якомога раніше, за 12-18 місяців до початку навчання. Тоді ти матимеш час значно скоротити витрати, звернувшись до різноманітних джерел фінансування, доступних для іноземних студентів. Основне джерело фінансової допомоги – це кошти від коледжу чи університету. Серед інших джерел можна виділити приватні стипендії, тобто кошти, надані різноманітними фондами та організаціями. На жаль, федеральні фонди США не є доступними для іноземних студентів. Комунікація з університетом є дуже важливою та дозволяє більше розповісти про себе, що підвищує твої шанси як на вступ, так і на отримання фінансової допомоги. Звертаючись до коледжів чи університетів США, не соромся задавати питання про фінансову допомогу. Надаючи фінансову допомогу іноземним студентам, американські коледжі та університети шукають сильних та не схожих один на одного студентів з усього світу. Тому стипендії та гранти базуються не тільки на академічних досягненнях студента, а й на талантах та здібностях у найрізноманітніших сферах. Гра на музичних інструментах, публічні виступи, лідерство, громадська діяльність, мистецтво, спорт, володіння іноземними мовами тощо. Тому шукай, що вирізняє тебе серед інших. Добре оціни свої здібності та намагайся це щонайкраще донести до приймальної комісії. Саме завдяки досягненням поза межами навчального закладу можна отримати принаймні часткову стипендію або інший грант на навчання. Найпоширенішим видом фінансової допомоги для вступників на бакалаврські програми, що надаються на основі якостей кандидата, є стипендії за досягнення. Цей вид фінансування покриває частину або всю вартість навчання і надається студентам з високими академічними показниками та позашкільними досягненнями. Також розповсюджені стипендії, що надаються на підставі відсутності власних коштів у родини вступника. При цьому твої академічні досягнення будуть також враховані. Для вступників з вагомими спортивними досягненнями є можливість отримати спортивну стипендію. Тож, якщо ти серйозно займаєшся спортом, мерщій, скористайся шансом приєднатися до спортивної команди коледжу або університету в США та отримай стипендію для покриття витрат на навчання. Значно зекономити можна, розпочавши свою освіту у дворічному коледжі, адже вартість навчання там значно нижча. Потім ти можеш перевестись вже на третій курс до 4-річного коледжу або університету для отримання ступеня бакалавра. Додатково до фінансової допомоги іноземні студенти мають можливість працювати під час та після навчання. Протягом навчального року ти можеш працювати на території університету до половини робочого дня. Але це тільки частково покриє витрати, оскільки річний розмір заробітку зазвичай становить декілька тисяч доларів на рік. А вже після отримання диплому американського коледжу чи університету ти можеш працювати в США від року до трьох, використовуючи свою студентську візу. Чи
Чимало фінансової підтримки пропонують магістерські програми, а найбільш щедрими є програми PhD. Всі вони пропонуватимуть стипендії за досягнення, а також роботу на кампусі на посаді асистента. Асистенти можуть викладати, проводити дослідження або займати адміністративну посаду. Значна кількість іноземних студентів отримає повну або часткову фінансову підтримку саме у цій формі. Тож не зволікай і починай складати свій план фінансування освіти в США. У разі виникнення додаткових питань радники Education USA в Україні з радістю допоможуть знайти на них відповіді.